новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забаснова. На початку коротко про головне. У під'їзді миколаївської багатоповерхівки чоловік зґвалтував 12-річну дитину. Журналісти Суспільного отримали відповідь на інформаційний запит від військової прокуратури Південного регіону. Кореспонденти Суспільного сьогодні протягом години спостерігали, як патрулюють поліцейські на 91-му кілометрі автомобільної дороги М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції протидії рекламі наркотиків. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві невідомого чоловіка підозрюють у зґвалтуванні дитини. 22 жовтня в день у цьому під'їзді будинку 50 по вулиці Лазурній невідомий зґвалтував 12-річну дівчину. Поліція опитує мешканців будинку, а патрульні розшукують чоловіка, схожого за описом. Жителі будинку кажуть, нічого не чули, а чоловіка з фотороботу ніколи у дворі не бачили. Я вже нам відділа. Міліція? Так, гуділа, скоро я гуділа, міліція, так само. Вище стояла. Міліція, скорая. І так сильно людей много не проходило, щоб... Ну, такое время, что рабочее. Может, рабочие. С той стороны зашли, это ж такое. Мы так своих, так, допустим, своих, то приблизительно можем еще этот самый. Мы знаем свои. Свой же не пойдет, мне кажется, на такое. Ну, что бегают, он гуляет на площадке, что можем сказать, как дети. Как дети. Да. Лет 12, да? Ну, да, говорят, что так где-то 12 или 11-12. У заводському відділі поліції інформацію підтвердили. Всі подробиці завтра. Зараз патрульні поліцейські розшукують чоловіка за описом дівчини. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Журналісти Суспільного отримали відповідь на інформаційний запит від військової прокуратури Південного регіону щодо документації, яку місцеві мешканці знайшли на несанкціонованому звалищі. У відповіді йдеться, запит уважно розглянутий, а щодо документації серед будівельного сміття розпочато службове розслідування. 09.10.2018 за вказаним фактом у військовій прокуратурі Південного регіону України відповідно до вимог інструкції про порядок проведення службових розслідувань в органах прокуратури, затвердженої наказом Генеральної прокуратури України від 06.12.2017 номер 343 призначено службове розслідування. За результатами службового розслідування, за наявності підстав буде вирішено питання щодо вжиття заходів реагування до винних осіб. Нагадаємо, 5 жовтня на несанкціонованому звалищі у мікрорайоні Тернівка місцевий мешканець Руслан Гримов знайшов документацію військової прокуратури. Зробив фото. У документах зі звалища вказані військові частини А0224 та 1080, десантно-штурмова та РЕМ-полк відповідно. На момент приїзду нашої знімальної групи папери були спалені. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні кореспонденти Суспільного провели годину з працівниками патрульної поліції, які патрулюють на 91-му кілометрі автомобільної дороги М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля села Нечаяне. Свій підрахунок розпочали о 12:10. За півгодини від зазначеного часу перевищили швидкість більше ніж на 20 кілометрів на годину три водії – мікроавтобусу, автобусу та легкового автомобілю. Ще за півгодини поліцейські зупинили за перевищення швидкості більше ніж на 20 кілометрів на годину чотири водії – двох легкових автомобілів та двох мікроавтобусів. Двоє водіїв сплатили штраф у розмірі 255 гривень за перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину, відповідно до частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 20 км на годину.
штраф за перевищення швидкості можуть на місці за наявності банківської карти. Патрульний автомобіль обладнаний терміналом, це сплачується на місці. Або якщо людини немає при собі банківської карти, вона може сплатити даний штраф в будь-якому відділенні банку нашої держави протягом 15 днів. За годину на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ патрульні поліцейські зупинили 7 автомобілів, які перевищили швидкість більше ніж 20 км на годину, та винесли 7 постанов. Інспектор патрульної поліції Дмитро Колодко говорить, що більшість водіїв не сперечаються з патрульними і сплачують штрафи. Є невеликий відсоток, які реагують агресивно. Ну, це я вважаю, тому що 3 роки не проводилась фіксація швидкості, люди не звикли до цього. За словами речника патрульної поліції у Миколаївській області Віталія Душко, за тиждень роботи патрульних на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ було винесено 116 постанов. Водії, які перевищили швидкість більше, ніж на 50 км на годину, встановлений швидкісний режим, це було 3 правопорушення. Всі інші – це перевищення від 20 до 49 км на годину, перевищення встановлених режимів швидкості. Нагадаємо, в Україні з 8 жовтня 2018 року в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення патрульні поліцейські почали використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів, пристрої вимірювання швидкості трука. До 15 жовтня працювали в тестовому режимі. З 16 жовтня патрульні поліцейські почали притягувати до відповідальності за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини. Миколаївщини. На відпочинок до Миколаєва з Ічні та прилеглих до неї сіл приїхали 33 дитини та 27 дорослих. Протягом 2 тижнів гості відпочиватимуть у санаторії профілакторії «Інгул». Ярослава! Вік дітей здебільшого дошкільний. Вони у супроводі дорослих. Марина Копел прибула до Миколаєва з 3-річним сином. Сім'я жінки живе в кілометрі від складу боєприпасів, який вибухнув в ніч на 9 жовтня в Ічні. Ми дуже вдячні, що нам запропонували таку можливість з нашими дітьми на 2 неділі відволіктися від тих жахіть, які ми просто пережили в ту ніч. От. Це дуже страшно, дуже-дуже. Коли просто не розумієш, чим ти встигнеш, чи не встигнеш. От. І все. У мене зараз, я хоч морально, зараз психологічно відпочину. І діти теж. В санаторному комплексі «Інгул» підготувалися до прийому гостей. Особлива увага – дітям. Ми проведемо збори маленькі, знаємо, що може діткам їсти. Значить, будемо заказувати йогурти, ну, ви ж розумієте, комусь кашку, комусь… Тобто, а так все готове. Все готове, обід готується, значить, ми готові їх приймати. Для гостей підготували і низку заходів за межами санаторію. Покажемо наше місто, це буде і зоопарк, і музей, і кукольний театр, і покажемо екскурсію, зробимо, і залучимо тут аніматорів. Тут є приміщення, які дозволяють, щоб вони, як то кажуть, культурно теж розслабилися. Та побачили місто, та відпочили, дітки маленькі є, ну, зробимо все. Про безкоштовний відпочинок в Миколаєві сімей з Чернігівщини домовились представники Миколаївської та Чернігівської облдержадміністрацій. Нагадаємо, вночі 9 жовтня в місті Ічня Чернігівської області почались вибухи на складі боєприпасів. Тоді евакуювали жителів понад 30 прилеглих до епіцентру вибухів населених пунктів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні колишні наркозалежні та правоохоронці взяли участь у всеукраїнській акції протидії рекламі наркотиків. Замальовували написи на стінах міста. Волонтери збираються біля міськради. Усього 30 чоловік. В руках трафарети та фарба. Долучилася до акції 25-річна Валерія Жечева. Дівчина вживала наркотики 7 років. 1,5 роки – твереза. Я вважаю, що я змушена якось вплинути на те, щоб... Город став чище, щоб
молоді ребята, дівчата росли здорові і перестали потребляти наркотики та алкоголь. Мета акції – протидія популяризації наркотиків. Суть цієї акції – це знищення і зафарбовування адрес, які поширюють наркотичні засоби в місті Миколаїв. Ми зібрали активістів, ми зібрали волонтерів та людей, небайдужих до цієї проблеми. Учасники акції підготували трафарети та аерозольну фарбу. Наноситимуть на асфальт мотиваційні написи. Слова такі, як «поважай батьків», «любов», «мрій» для того, щоб люди замість якогось негативу і наркотиків читали ті написи, які повинні піднімати цінності. Щойно я намалював ціну життя на асфальту, щоб люди прохожим бачили це, якби цінували своє життя, не руйнували його вживанням якихось психоактивних речовин, будь-то алкоголь, будь-то наркотики. Волонтери поділилися на 6 груп, в кожній 4 людей. Замальовували рекламу наркотиків у мікрорайоні Соляні на проспекті Центральному та Миру. Спайс, ам, і номер телефона. Ти посмотри, де вони пишуть. Які ж плохі люди. Давай, сказали, що закрашені тут вкіти, закрашені. Долучилися до акції співробітники патрульної поліції. Патрульна поліція залучилася до даної акції. Це всеукраїнська акція. Відбувається для того, щоб якомога зменшити реклам наркосайтів, тому що дуже багато гуляють біля подвір'я, біля цих будинків діти. Вони звертають на це увагу і можуть цим зацікавитись. Наша задача – це превентивна функція для того, щоб зменшити даної реклами, для того, щоб менше людей на неї звертали увагу. Волонтери працювали протягом 2 годин. За цей час замалювали 94 написи з рекламою наркосайтів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. Це був останній виступ. Жінка вирішила припинити акторську діяльність. Вот только в руки вижу. Когда воду пью. А веточку не вижу. Большое спасибо, Жирак. Я сейчас. Это длинная бомба. «Нусоріг та жирафа». Цією виставою акторка завершила свою творчу кар'єру. В театрі «Ляльок» жінка відпрацювала 37 років. Вистава «Носорог і жирафа» – це її улюблена вистава, одна з її улюблених вистав. Вона сама обирала, яку виставу вона хоче зіграти, так би мовити, останній раз на нашій сцені. Її вона дуже приваблює тим, що це лірична комедія про дружбу носорога і жирафа. Дуже чудова вистава. Режисер-постановник Ірина Цуканова, також улюблений режисер актриси, тому саме ця вистава. Творчий шлях Людмили Артеменко в театральному мистецтві розпочався майже 45 років тому. За плечима актриси – десятки зіграних ролей, сотні виступів. Це не підбиття підсумків, що закінчується, це просто перехід в інший стан душі, настрою тощо. Я людина дуже оптимістична, я читаю книжки і нарешті кросворди буду розгадувати. Я ходжу в театри, я не прощаюся з театром, я все одно тут буду, я все одно буду приходити і дивитися спектаклі. Подивитись останню виставу прийшли колишні колеги Людмили. Я 14 років пропрацював з Людмилою Матвіївною, чудова людина, чудова акторка. Ми проїздили стільки доріг, стільки вистав, незлічену кількість зіграли ролей. І для мене вона просто як близька людина, як рідна людина. І це залишиться на роки, назавжди, напевно. По закінченні вистави, в якій голосом Людмили Артеменко говорила мавпочка, жінку привітали вже колишні колеги та нагородили медаллю від Міністерства культури України за багаторічний труд. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі.